Смерть за кермом. У Кам'янському водій автобусу, який перевозив дітей, помер під час поїздки. Бус рухався проїжджою частиною. Некерований транспорт з дітьми пересік трамвайну колію, з'їхав з дороги, завалив ліхтарний стовп та врізався у паркан. Дивом, автобус не врізався у зустрічний транспорт. Ніхто з 23 пасажирів не постраждав. За попередньою інформацією, у водія трапився інсульт. Йому було 68 років. За попередньою інформацією, водієві стало зле саме під час руху, і це було досить різко, тому він не встиг загальмувати саме на узбіччі дороги. Зараз призначено проведення судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. На даний час ця подія кваліфікована за статтею 115, тобто додаткової правової кваліфікації «природня смерть». Також поліція зараз відпрацьовує інформацію, що саме це за автобус, хто був перевізник. Поки що ми такою інформацією ще не володіємо. Але відомо, що це не шкільний автобус, який постійно... За попередню інформацію, це не шкільний автобус.